Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Київ, стадіон «Оболонь-Арена». І подача з кутового. Ні, не вдається пробити. Ще раз флангу спробувати. Так, ні, не дає епіцентр подачу виконати. А зараз гол 1-0. 1-0 на користь Оболоні. Здавалося б, епіцентр розібрався на фланзі, але 22-га хвилина цього поєдинку приносить забитий м'яч киянам. Нібито усе заспокоїлося, але господарі поля на фланзі доборолися до кінця. 1-0. Тільки швидко. От зараз пружинить Оболонь в атаку. Хороший шанс у Груші. Груша б'є. Перед собою голкіпер забирає Жмурко. Повторним рухом цей м'яч собі у руки. Можуть бути достатньо неспокійними, інтригуючими. Чернов вривається в штрафний майданчик. Катить під удар. Фінт який. Ще один. Ну і удар відбувається. Навіть не удар, а... з рикошетом передачка вздовж лінії воріт. М'яч летить. Два гравці Оболоні не зуміли зараз переправити його у ворота. Так, Груша пробивав від Романа Жмурка вже. Тим часом гості йдуть в атаку. Ну, поки заміни не буде, поки паузи немає. Гра триває. Барбос да Сілва. Достатньо рухливий технічний гравець. На фланзі з суперниками розбирається. Стень в штрафному майданчику, з лінії удар, який гол! 1-1, зрівнює рахунок епіцентр. І зіграла свою роль заміна. Сергій Стень забиває в дев'ятку воріт Назарія Федорівського. Дуже красивий м'яч. І ось президент київської Оболоні. Знову гарна передача на таку середню дистанцію в Оболоні. І тут шанс! М'яч в воротах! 2-1. Ну, не мов би повторення характеру голу із Карпатами. Тоді зрівняла Оболонь, а зараз виходить вперед. Ну, практично запхали цей м'яч у рамку воріт суперника. А кінець цього разу вклався у компенсований час. Виграє Оболонь 2-1. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.